Бориспільські майданцери переїхали в Бровари зранку. Біля спортивної школи зібрались майже 400 школярів. Всі вони учасники шоу «Майданс-2» і представляють бориспільську команду. Тепер їхнє постійне місце – тренувальний стадіон «Колос», а Броварський – центр спорту. Місто Бориспіль, на жаль, немає таких спортивних критих споруд, де б могло розміститися от якраз та кількість учасників, які сьогодні вимагає у нас проект «Майданс», а це 400-500 чоловік. Тому прийнято рішення на рівні губернатора Київської області. І сьогодні ми звернулися з цією пропозицією до наших найближчих сусідів міста Бровари. Ярослав мріє про кар'єру професійного танцюриста. Каже, що участь у шоу для нього більше, ніж звичайний танцювальний номер. Враження після першого ефіру на Майдані Незалежності залишаться надовго. Я навіть не можу сказати, це було просто фантастично. Навіть слів немає. Хореограф Ігор Ваганов також задоволений дебютним виступом. Він визнає, що не все вийшло ідеально, проте на це були свої причини. Дуже устали, утомились, тому що вони виступали в самому кінці, але зібрались потім. Плюс сроки, нас завжди зжали сроки і сроки підготовки. Об этом сказали судьи, о том, что команда готовилась буквально совсем чуть-чуть. Ну, никто не говорит прямыми цифрами, я могу сказать, 4 дня. Ну, со слов ребят, которые смотрели, сказали, что Борисполь был очень милый. Привітати із вдалим виступом команду Борисполя приїхав і губернатор Київщини. Анатолій Присяжнюк пишається дебютантами і впевнений, команда все ж таки виграє Майдан. Ставимо заветную мечту виступити в фіналі. І, звісно, все це осуществиться. Благодаря вам мы все сделаем, обеспечим вас автобусами, обеспечим питанием, обеспечим обмундированием, обеспечим, чтобы создали вам комфортные условия в школах, в институтах, откуда вы приехали. Наступний виступ команди запланований на 17 вересня. Бориспіль готує два танцювальні номери. Хореограф поки що тримає інтригу. Ідею постановки не видає, але запевняє, це буде вищий пілотаж. Наталія Шевченко, Катерина Давидова, новини телеканал Бориспіль.